Розважальну програму для дітей провели у Протопопівці. До заходу долучили і маленьких переселенців. Одна з них – Єлизавета Баглай. Дівчинка швидко інтегрувалася у нове оточення завдяки аніматорам в образі мультяшних героїв. Мені подобається цей мультик і я люблю розважатися. Я танцювала, гралася. Моя мрія, щоб в мене було много друзів. Два тижні тому дівчинка разом з батьками вимушена була залишити свою домівку у Малинівці, що на Харківщині. Нас дуже обстріляли, і ми вимушені були з сім'єю приїхати сюди. Нас запросили друзі, допомогли знайти будинок, благодаря вашим дівчатам, котрі працюють в клубі. Дуже їм велике дякую. В общем, вони нам допомагають, як тільки можуть. Загалом у Протопопівці проживає 37 дітей з числа вимушено переміщених осіб. Такі заходи націлені на їх здруження з місцевою малечею. Проводить щодня якісь заходи. Це майстер-класи, розважальні програми. І тут присутні не лише внутрішньо переміщені особи, дітки, а й дітки з нашої громади. Тобто ми намагаємося їх здружити, показати один одному, щоб і тим було комфортно, і нашим було комфортно. Тобто діти завжди співпрацюють, коли щось роблять, майструють, і діти граються разом. Це свято для маленьких протопівчан влаштували благодійники, не прив'язуючи його до певних подій чи дат. Це захід ні до чого не приурочений. Зараз іде, на жаль, війна, всі ми знаємо. І діти теж страждають від цієї війни. І нам хотілося зробити таке свято для діток. Я думаю, що наші хлопці-воїни воюють зараз за те, щоб за дитячі посмішки і щоб більше в житті було радощів у їхніх діток. Програма була насичена іграми, розвагами, дитячим сміхом та посмішками. Кульмінацією свята стало шоу мильних бульбашок, а приємною несподіванкою – персональні подарунки. Знаєте, що це? Це бабочка, калькуляторка, карандашечки, точилка, ластик. Мені досталось м'ячик і торти, соки придбали за власні кошти, наша організація, іграшки. Тут було декілька спонсорів, і американські були тут, і наші українські люди, які допомагали. І аніматори, як завжди, безкоштовно. Благодійники передали подарунки також найменшим протопівчанам у вигляді підгузків та дитячого харчування. Наприкінці свята на дітлахів чекав ще один сюрприз – солодкий стіл. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.